Вітаю вас, дорогі долиняни, мешканці нашого міста, громади. Продовжуємо рубрику «Діалог із громадою». Була певна перерва в нашій роботі, в нашому діалозі, пов'язана з різними речами. На сесія проходила. Далі міський голова був у відрядженні в Нідерландах. Ми попрацювали разом із нашими голландськими партнерами. Поїхали туди діти із музичної школи, наші юні таланти, виступали, давали концерти в підтримку України. Ця поїздка була організована за сприянням голландського хору імені Лисенка. Тут я хочу вчергове висловити подяку містеру Браму і всім, хто долучився до організації такої плідної, багаторічної співпраці між нашою музичною школою, між нашою громадою, хором імені Лисенка та голландськими партнерами. Також декілька днів тому назад я побував в Києві, в Офісі Президента України. Ми провели робочу нараду щодо пілотного проєкту створення системи енергонезалежності нашої громади, так званої сотової енергомережі. Це є система розподіленої генерації, систем малого розподілу, що дасть нам змогу, я переконаний, в майбутньому працювати в режимі енергоострову там деякий час. Дуже актуальне це питання стало минулого року, пов'язано із бомбардуваннями, із ударами по нашій енергетичній системі, блекаутами і так далі. Попрацювали плідно. Рекомендації Ради нацбезпеки і оборони є для уряду. Офіс президента повністю підтримує. Є, звичайно, певні моменти, пов'язані там із небажанням операторів систем розподілу йти на такі кроки, але я думаю, ми це спільно вирішимо. Планується невдовзі форум за участю президента України, присвячений цій тематиці. І я переконаний, що це правильна річ, потрібна в цей час і на майбутнє. Добре, повертаємось до нашого діалогу з громадою. Є багато запитань, спробуємо на них дати відповідь. Питання номер 1462. Марина, поки є можливість в енергосистемі, зробіть освітлення до 0.00, тому що правильно дописувач каже, що повно людей ходить до АТБ, які працюють до 24, магазин великий, відповідно, люди ходять туди, також думайте, вже за ранковим вимкнення світла від 5 ранку люди йдуть на роботу. Я таке завдання давав профільному заступнику Івану Івановичу і відповідно Комунгосп, який регулює питання освітлення, особливо там зранку, звертав увагу, що дійсно потрібно. Щодо 0000, питання дуже дискусійне. Я розумію, що багато людей пишуть, але особисто я не один раз увечері проїжджаю і дивлюся. Насправді людей можна порахувати на пальцях в місті. В принципі, це добре. Після 22-ї, в принципі, і нема що робити особливо. І не потрібно. Тому питання дискусійне, КП «Комунгосп» вивчає, моніторить і відповідно це регулює. Міський голова не ходить, не включає, не виключає відповідні рубильники. Ну і в принципі ми на цю тему вже говоримо там майже рік. Та, і кожен раз задаються одні і ті самі питання. Мені здається, я даю вичерпні відповіді. Щоб кожного разу не зачитувати одне і те саме. Максим, щодо тротуару на Чорновола, ви попросили конкретизувати, починаючи від заднього заїзду в гараж міської ради до кінця будинку Чорновола 12 зі сторони читальної частини цієї вулиці, не з двору. Краще суцільно залити щебнем і емульсією, тому що декілька ям залатали, правда, це краще, ніж нічого, легше йти, але зробіть до кінця, якщо хочете пройтися
то це добре самі побачити, що є горби, які забули, бо не вистачило матеріалу. Коли хтось з громадян, я не пам'ятаю зараз ім'я, написало мені приватні повідомлення, відповідно, я відразу перекинув це щодо того тротуару керівнику комунгоспу. Вони відреагували, щось полатали. Зробити всі тротуари ідеальними, і в тому числі той, ну, то не така проста задача. Я буду мати зараз нараду з управлінням благоустрою та інфраструктури. Я попрошу їх, щоб вони відповіли, ну, верніше, нам завдання, щоб вони розробили якусь таку дорожню карту, щоб я розумів і по термінах, коли ми це можемо зробити. Денис, добрий день. Вже який по списку мій поза світильниками кулі біля ОБР, так і не підключили їх, вже і світильники дав. Більше ніж півроку вам пишу за цю проблему. Що стосується куль біля ОБР, дійсно вони не світять і не по тій причині, що там тільки лампочку треба і все. Там треба вести комунікації, вести кабелі, наскільки мені повідомили. Тому перше, це непросто. І друге. Так, раніше колись вони світили, але зараз там освітлення більш ніж достатньо. З одного боку є колишній фаворит магазин, який чудово освітлюється, ну, там практично круглодобово. З другого боку доріжка біля ОБР стоять сітілайти, які теж підсвічуються. Тобто проблем з освітленням там в принципі немає. І ну, ніхто не скаржиться. Я розумію, що стоять стовпи, стоять кулі, питання логічне, що вони не світять. Багато в нас чого з радянських часів стоїть, це не означає, що треба, щоб вони світили. Достатньо там освітлення. Максим, ще раз добрий день. Доповнення до мого попереднього допису про тротуар на вулиці Чорновора. Вже відповів. Анонім. Чи можна поставити лежачі поліцейські по вулиці Котляревського в городку? Від медсанчастини до епіцентру літають як дурні, діти гуляють, гуляти нормально не можуть. Та певно, що можна поставити. Які проблеми? Зверніться до депутата по округу. От у нас є приклад по Степану Бандері. Так, ми встановили два лежачі поліцейські з ініціативи депутата. Значить, Віктор Васильович, з того фонду, який є по програмі соцекономрозвитку, які депутати можуть розпоряджатися, значить, спрямував ці кошти, встановили два лежачі поліцейські, проблем немає. Зверніться до депутата по округу, і це питання може бути вирішено. Роксолана, вітаю голову громади, прокоментуйте ситуацію з Уніплитом. Чому повістки роздали нашим мужчинам, а харківських поставили працювати замість наших? Ну, мені важко коментувати якусь ситуацію, яка відбувається не в нашій громаді. Це перше, це територія іншої громади, Вигоцької, Недолинської. І друге, взагалі коментувати ситуацію, пов'язану з війною і з діями військових, ну, це якби не дуже правильно. Тому я отримую зараз від якихось там коментарів. Спробуйте звернутися, ну, в принципі, до голови громади Вигоцької, можливо, він прояснить більше. Сніжана, як ви допомагаєте родинам загиблих з громади? Коротке питання, але немає короткої відповіді на нього. Мені треба взяти дані, скільки чого ми виділили, але допомога, мені здається, є суттєвою. Порівняно з іншими громадами району, вона є однією з найбільших. Там і щомісячні виплати, і постійні зустрічі, і купівля пам'ятників, і купівля дощок меморіальних, і ну, інші речі, які вимірюються там, багатьма мільйонами гривень. Зараз мені важко сказати конкретно по чомусь, але ми так би стараємося не залишати цих людей наодинці із своїм горем. Ще раз кажу, я проводжу особисто багато зустрічей
вони регулярні, ті всі питання, які піднімаються по мірі можливості, вони вирішуються. Тому якось так. Вероніка, чому ви не відповідаєте за свої слова, сказані весною цього року? Ви обіцяли, що дорога до села Діброва буде зроблена, нам не просто не потрібно, щоб асфальтом покрила, всього тільки ями позасипати, грейдером порівняти. Начальнику Монгоспу взагалі сказав, що нічого робитись не буде. Одні відговорки, то село замале, то дороги не належать до Долинської, та якому належить наша дорога, дайте чітку відповідь, до кого звертатись. Ну, всі звертаються до голови, звичайно, до кого тут ще будуть звертатись. Незалежно дорога там наша чи не наша, все звертається до голови. От, наприклад, там дорога Долина Велика Туля. Та до кого звертаються люди? Ну, певно, що до голови. Хоча дорога на балансі ДП «Дороги Прикарпаття», гроші там мали би виділятися обласною військовою адміністрацією і ремонт робитися за їх рахунок. Але ми співфінансовуємо, і голова приділяє увагу дорогам всім, не тільки комунальним, які є на балансі в нас, а й дорогам місцевого значення і іншим. Що стосується конкретно села Діброва, значить, я давав завдання, і там роботи певні проводив наш КП «Комунгосп». Ми цього року, слава Богу, купили грейдера, оскільки до цього року грейдера взагалі не було в громаді. І роботи він проводить. Зараз я, от, відповідаючи на перше питання, казав, що буду мати нараду з начальником управління благоустрою. Зараз я з'ясую для себе, коли там були роботи і що ще потрібно. Нехай він особисто туди поїде, подивиться. Тут не вказана конкретна назва вулиці, тому я не можу сказати, до кого вона належить. Чи це дорога місцевого значення, чи комунальна, але зараз ми це з'ясуємо. Так, дійсно, ми вибираємо, які дороги ремонтувати, по певних критеріях, бо зрозуміло, що ресурсів на всі дороги відразу не вистачить, не вистачає і немає їх. Тому треба робити почергово. Як визначити, яка черговість? Ну, звичайно, дивимося і по величині населених пунктів, і по тому, скільки людей користується, і скільки там проживає, яка протяжність, який стан і так далі. Тому ну, не тільки такі питання, я бачу також і в соцмережах, і мені особисто люди пишуть в особисті повідомлення. Ну, я словами не буду передавати, бо воно якось не дуже буде етично, те, що виписують люди, але ще раз хочу звернути увагу, що ну, якщо людина хоче вирішити питання, або дійсно вирішити проблему, то пробує в якійсь нормальній формі, а не в такій, в якій люди пишуть. Воно ніяк не сприяє вирішенню. Наталя, добрий день. У селі Надію працює амбулаторія. Для чого міняти лікаря, який налагодив гарну працю з людьми? Вона знайшла гарний підхід до людей, і люди вже звикли до неї. То питання до Центру первинної медичної допомоги, а не до міського голови. Я достеменно не можу сказати, яка там ситуація. Мені важко зараз коментувати. Без імені. Доброго дня, пане мер. Насамперед хочу подякувати вам за чудову ідею придбати в громаду грейдер. Дуже багато хороших речей зроблено ним за короткий проміжок часу. Питання в мене таке. Чи можна використати грейдер для того, щоб дорогу з Малої Турі до церкви Святого Миколая, яка знаходиться біля суду, тому що пішки туди прийти нереально в болото, машини і дороги нема. Можливо, спочатку просто грейдером порівняти, щоб протягом року туди завозили всілякі будівельні сміття, щоб підсипати ту дорогу, щоб люди з Малої Турі також могли відвідувати цю церкву. А щоб туди добратися, потрібно в Кургову їхати через місто, хоча там дороги зробити якихось 100 метрів. Дякую. Не хочу влізати в питання
там церковні відвідування храмів, бо в принципі це не моя компетенція, парафія і так далі. Та є на тулі дві церкви, є і православна, є і греко-католицька. В принципі, люди можуть ходити куди, ну, куди забажають, і це дуже добре. Я часто відвідую також храм Святого Миколая, спілкуємося ми з отцем Романом. Тому і мені приємно, я думаю, що і людям. Ми зробили цього року ремонт цієї дороги позаді суду. Те, що обіцяв, хотілося б раніше було, але, ну, на жаль, якісь об'єктивні обставини не дали можливості зробити це швидше. Але ми спробували зробити цей ремонт, зробили. Побачимо, скільки воно простоїть. Це була так, якби експериментальна дорога. Ми ще таким методом не робили перший раз. Ну, через зиму перестоїть, тоді побачимо. Як? Що стосується і з малої турі, ну, безумовно, десь будемо її робити також і там. Але по термінах вам сказати не можу. І, ну, таким господарським методом можуть люди робити, звозити. Але ми, ну, так, орган місцевого самоврядування і комунгосп не може просто так собі якесь сміття туди звозити, будівельне і так далі. Це заборонено, це неможливо і так, ну, робити неправильно. Микола, прохання до вас, пане мер, що ви посприяли і підсипали вулицю Верховинця та Франка у селі Мала Туря. Тільки на вас надія в цьому питанні, бо ви хоч реагуєте на проблеми після цих питань, бо таке враження, що депутату по округу взагалі не цікавить вулиці в нашому селі. Тому надія тільки на вас, на виборах оцінку дадуть люди, хто ще робив, скільки наш депутат посприяв ремонту доріг в селі. Ну, я розумію, що завжди вся надія на голову, але він один, а сил 21, і для нього немає різниці, чи це Мала Туря, чи це Надіїві, чи це Підбереж, чи інші села. Тому його точно не вистачить. Для того і є депутати по округу, вони закріплені. Для того і є програма соціально-економічного і культурного розвитку, для того і виділені кошти на цю програму, і дана можливість депутатам розпоряджатися. Тому, ну, так чи інакше, комунікуйте, спілкуйтеся своїми депутатами, збирайтеся разом, переконуйте, що дійсно сюди потрібно і так далі. Я знаю, що є депутати, які на Малу Турю в тому числі, ну, перераховували кошти, відліяли щебінь, ми давали грейдера. Віктор Васильович робив вулиці, можливо, і інші. Я обов'язково проаналізую в кінці року, куди, які депутати, що виділяли за цією програмою. І відповідно ми зможемо, ну, і до людей донести, ну, як ефективно потрачені були кошти. Тому, ну, тут безумовно я, ну, проживаю в тому селі, мені не байдуже доля, так само, як і будь-якого іншого в нашій громаді. Те, що від мене залежить, я, звичайно, зроблю, але комунікуйте з депутатами. Вони в окрузі мають бути. Олександр, прошу поміняти лампочки в плафонах від музею до математичного ліцею, також поміняти в кулях лампи від Просвіти, далі повертаючи на Грушевську аж до Мамамі. Комунгоспу, звернемо увагу. Максим, пане мер, нехай вимикають вуличне освітлення зранку від 5-ї години. Давав я завдання, про це говорив в першому відповіді на перше запитання по освітленню, не хочу повторюватись. Микита, бачив особисто, як сміттєвоз забрав сміття. Так і залишив баки відкриті, а ви спихаєте все на людей. Ще й бак відсунув до стінки, що кришку не можна навіть закрити. Дякую за запитання. Взагалі чудово воно. Я вихідними був біля сміттєвих урн, там біля художньої школи, біля музичної, біля художньої школи нашої. І дійсно бачив, що баки відкриті. Кришки відкинуть назад,
Хоча ви пам'ятаєте, я про це неодноразово говорив, що ми проводимо заміну тих баків сміттєвих, забираємо ці старі радянські залізні, які ржавіють, які є відкриті, яких там вітер роздуває це сміття, собаки розтягують і так далі, міняємо на євроконтейнери, які закриваються і так далі. Для того ми купили, в принципі, два сміттєвози з задньою загрузкою спеціально для цих, для таких цілей, і контейнери відповідно під ці сміттєвози. Я сфотографував це і відразу відправив профільному заступнику Івану Івановичу з вимогою, щоб комунальники після позакривали всі баки, не тільки там. І взагалі слідкували за тим, аби баки були закриті. Ну, навіщо має бути той неприємний запах, чи навіщо вітер має розвивати? Треба закривати. Тут дуже грубо написано, що спихаєте все на людей. Та не спихаю я все на людей. Люди, звичайно, наші мешканці також мають старатися, дбати за те майно, за його збереження, яке за їхні ж кошти було придбано, бо це кошти платників податків. Ми це робимо за ваші кошти і для вас. Я переконаний, що рано чи пізно воно налагодиться, всі звикнуть, що це євроконтейнери, там має бути чисто, кришки мають бути закриті. Це звернення і до громадян, і до комунальників. Я особисто ще проконтролюю це і переконаний, що все буде добре. За запитання і за загострення уваги на цьому дякую. Михайло, біля Алеї Героїв на вулиці Грушевської є вільний анкер для стовпа вуличного, який там ще не так давно був. Прошу поставити його на місце і повісити стовп, щоб світив на дорогу і Алею Героїв України. Займається освітленням, доручення комунгоспу дав. Наталія, вітаю. Хотілося б попросити, щоб вуличне освітлення включали також зранку, хоча б вже відповідав, звернуть увагу, будуть включати. Денис, добрий день. Звисає світильник біля нижнього екомаркету, не чекайте, щоб пав на голову. Дякую, Денис. Комунгоспу відправимо, але в чергове, може там 14-й раз звертаю вашу увагу, що дуже легко звернутися прямо в комунгосп та в енергослужбу, що є така проблема, і вони неодмінно відреагують. Не обов'язково це писати голові, який там раз в тиждень чи раз у два тижні зможе це озвучити на діалозі. Андрій, доброго дня. А можна на вулиці Героїв України 10 метрів дороги зробити? Та все можна. Питання в коштах, які треба туди виділити. А виділити виключно через сесію. Я хочу ще раз наголосити, можливо, я це не казав, в сесійному залі точно казав, відповідаючи на питання людей, але хочу зараз сказати, що міський голова жодної копійки з бюджету не може спрямувати сам нікуди. Будь-яке рішення про виділення, бодай, 1 гривні, приймається виключно сесією ради. Для того треба 18 голосів депутатів. Тому, коли ви запитуєте мене, чи можна там зробити кусок дороги, безумовно, можна. Чого не можна? Можна. Але для цього треба зробити певні речі. Треба внести проєкт рішення на сесію, і треба, щоб за нього проголосували 18 депутатів. Тому зараз ми, коли будемо складати бюджет на наступний рік, коли будемо робити план робіт, коли будемо титульний список доріг затверджувати, які будемо ремонтувати в наступному році, планувати ремонтувати, обов'язково Героїв України ми туди включимо. Я хотів ще, щоб ми цього року зробили, але, на жаль, ресурсів не вистачило. Там потрібно не 10 метрів, а трошки більше, але поставити нормальну карту, як їхати у двір до дитячого майданчика. Ми там ремонтували щось емульсію, щебнем і так далі, але воно не дало ефекту, скажімо так, довготривалого і такого очікуваного.
Ми мали такий досвід біля нашого краю. Там також були проблеми. Поки ми все не зрізали, не закатали новою картою, доти проблеми були там з водою і так далі. Аналогічна ситуація на Героїв України. Там ціна питання, якщо я не помиляюсь, 400-500 тисяч, щоб поставити карту, ну, можливо, більше. Зараз мені важко там до квадратного метра порахувати. Але десь така ціна озвучувалася, і, ну, на жаль, ми не знайшли ресурсів в другій половині цього року. Я сподіваюся, що ми закладемо це на наступний і обов'язково там зробимо. Микола. Добрий день, Іван Ярославович. Хочу звернути вашу увагу на безвідповідальне виконання роботи по ямкому ремонту дороги від села Тяпче до села Княжолука. Проводилась робота на даному від комунальної служби і залишили приблизно відрізок метрів 200, не доробивши. Розумію, що вам не силі все відстежити, проте прошу дати доручення комунальним працівникам не виконану роботу, а саме залатати тих 20 вибоїв. Дякую за розуміння. Звернемо увагу. Дякую. Максим, вітаю. Щось довго не роблять освітлення біля базарчику. Ігрушевського 28-30, вже давно анкери поставили, бетон застиг, але не ставлять опори. Опори має ставити комунальники чи ті, хто робили благоустрій. Немає відповіді на це питання, хто? Напевно, ті, що робили благоустрій. Я з'ясую це. Микола. Дуже гарно зробили дорогу щебенем смолою до церкви Святого Миколая. Тверде покриття, як асфальт, використовуєте всюди, так і тротуари. Тоже дякуємо. Ще зробіть так до новобудов, там болото. Дякую, пане Микола. Я вже сказав, ми зробили так, якби експериментально цю вулицю, ніколи ж так не робили таким методом. Мені важко зараз оцінити, наскільки довго воно простоїть. Візуально виглядає добре. Та? Візуально ніби там тримається, тверде і так далі. Але як воно переживе зиму, ну побачимо. Безумовно, вже йде до кінця року, напевно, буде холодніше, заводи перестають робити емульсії. Якщо воно себе гарно зарекомендує, однозначно будемо робити так і надалі, напевно, в більших об'ємах, тому що це, ну, набагато дешевше, ніж асфальт. І, ну, якщо все покаже добре, то ми маємо дві установки, треба буде, то ще одну купимо. Тамара Кощеєва. А для чого взагалі вимикається вуличне світло вночі? Вже не вперше доводиться в нічний час проїжджати Львів, так там все освітлюється цілу ніч. Ну, най Бог їм помагає. Я вважаю, що це марнотратство цілу ніч світити. І не тільки я вважаю, у нас тут це колегіальне рішення, консолідоване. Я не знаю, для чого світити цілу ніч, якщо треба їхати, спокійно вмикається в автофари і видно. В нас не буде більше світити цілу ніч, ні в місті, ні по селах. Воно, ну, це мільйони гривень і це, ну, абсолютно нічого корисного не дає. Тим більше зараз, ну, комендантський час, але навіть якщо і не буде комендантський час, я взагалі не прихильник, аби світило цілу ніч. Це марнотратство. Ірина, шановний, дирю в людей, вже увірвався терпець, ми більше терпіти не можемо. Чому по селах вуличне освітлення працює до 24, а ви, якщо ви до нас не прислухаєте, то ми збираємося йти до вас. Ласкаво прошу. У мене завжди двері відкриті. Будь-хто може приходити. Ну і всі громадяни знають, що коли я є на місці, коли нема там якихось заходів або сесій, або ще чогось, то я обов'язково приймаю людей, з якими би вони питаннями не прийшли. Тому, якщо є питання, ласкаво прошу, я завжди відкритий, приходьте. Тетяна, добрий день. На вокзал прибуває потяг Івано-Франківськ-3, відправлення з долини 23.02. Кожного разу, коли я приїжджаю 23, мені страшно йти додому, бо ви вимикаєте світло у 23, скільки ми ще маємо терпіти цей жах постійно. Якісь п'яні ходять там біля вокзалу, темно.
вимагаємо продовжити час вилученого мінімум до 24. Не знаю, скільки раз відповідати на це питання. Якщо є п'яні, телефон 102 до міліції і не буде там більше п'яних. Денис, добрий день. Писав давніше вам звернення і світлення щодо освітлення від церкви Андрія Перезвоного до Старої Башні. Зробимо наступним чином. Я, напевно, крайній раз попрошу Дениса відразу до комунгоспу звертатись з такими питаннями. Я не те, що там не хочу відповідати і так далі, але коли ці питання там 2 роки, одні і ті самі, і ну, я розумію, що людина там переживає за освітлення, його цікавлять лампочки, кулі і так далі. І більше нічого в громаді, повірте, у міського голови є мільйон інших питань, напевно, набагато важливіших, щоб відповідати на діалози з громадою. Тому, пане Денис, звертайтесь прямо до Комунгоспу, до енергослужби, і вони відреагують. Ми більше не будемо так би зачитувати ці питання однотипні. Ліда, вітаю. До кого звернутися по вуличній канаві? Зробили вивід технічних вод. Село староста не реагує. На звернення до управління благоустрою інфраструктури було відповідь, що направлений припис. 30-денний термін усунення дане порушення. Але все як було, так і є. Куди ще звертатися? Дякую. Зверніться повторно у нас в інспекцію. Я проконтролюю. Але я не знаю, яка тут адреса і прізвище, щоб допомогти проконтролювати. Напишіть чергове звернення або повторне звернення до управління благоустрою. Інспекція вийде на місце. Якщо вони написали припис і припис не виконаний, не усунуто, то приймемо міру. Леонід, добрий день. Коли буде зроблений тротуар по всій вулиці Грушевського? Ями страшні, зранку йду на роботі, світла нема. Коли буде світло вуличне, залатайте ями і включіть світло. Найбільші проблеми в громаді – це тротуари, світло. Я думаю, як вирішимо, то вже більше не буде взагалі запитань ніяких. Є доручення керівнику Комунгоспу щодо ремонту того тротуару, будемо ремонтувати. Надя, шановний мер, у нас біля ватри стоять 2 вуличні стовпи зі яскравим жовтим лампом. Приїхали електрики і в одному стовпі забрали яскраву жовту лампу. І вкрутили якусь жахливу неяскраву з холодним світлом. Вимагаємо повернути все, як було до цього. Це біля ватри, готелю, там, де перехід до нового будову. Нам таке освітлення не подобається. Верніть нам приємне жовте світло. Зверніться в Комунгосп. Ну, невже ви думаєте, що міський голова викручує якісь лампочки чи вкручує інші? Якщо була заміна, я не знаю, напевно, вона була чимось викликана. Ви найперше з'ясуйте для себе, що це було, а тоді, тоді спробуємо якось вирішити. Важко мені зараз коментувати. Михайло, добрий день. В долині буде індустріальний парк, замість придільної вже відкривається деобробний завод, то де буде той індустріальний парк? Концепція індустріального парку і земельна ділянка, яка відведена для нього, є на виїзді з долини, з правої сторони, заправка «Авіас» і колишня фабрика «Гроклін», яка будувалася. Це все поле ззаді, а це все планується під індустріальний парк. Друга черга фабрики не входить в межі індустріального парку. Ірина, добрий день. Чому вже майже 2 місяці стоять забетоновані анкери для вуличного освітлення? Чому не монтують опори, світильники біля овочевого базарчику? Питання не до міського голови, а до виконавців робіт. Я для себе однозначно з'ясую, але набагато легше там звернутися прямо, там, якщо це на території до базарчику, то до керівника базару. Якщо ні, то в Комунгосп, які займаються цим освітлем. Максим Сергійович, де обіцяна реконструкція вулиці Нафтовиків? Освітлення жахливе, тротуару немає, замов вже носить, завжди гроші по карманах розійшлися.
Максим Сергійович, напевно, знає, як він робив, чи як робили попередники. І, можливо, по тому всьому і мірі, що як завжди. Ні, не як завжди. Ніякі гроші ні по яких кишенях не розходяться. Роботи, які заплановані, вони виконуються. Можливо, є якісь причини, що не виконано конкретно там. Зверніться до депутата по округу Смолій Володимир Васильович. Він один, хто виділяв кошти з програми соцеконому на вулицю Нафтовиків. Там була домовленість і підприємець, який має там об'єкти, Михайло Васильович, обіцяли, значить, спільно зробити певні роботи. Зверніться до свого депутата, він вам точно розкаже. Перед тим, як писати отаку дурню міському голові, ви найперше зв'язіться з депутатом. І ви побачите, що ви, напевно, не будете більше такого писати. Іван Петренко Іванович. У мене серйозне запитання, чому ви прогулюєте сесію, коли приймаються дуже значимі рішення для майбутнього нашого округу? Прийшли інвестори, які готові були розвивати громаду, дати робочі місця, зробити благоустрій. Ви не дали їм землю, грошей вам не принесли, чи навпаки хтось знає, щоб ви не пішли, щоб ви не дали землю іншим. Взагалі, я не розумію, що за питання, чого стосується. Напевно, індустріальний парк, так? А мені важко коментувати, знаєте, люди, які заточені на негатив, і крім незадоволеності життям більше нічого не бачать, і вони це екстраполюють на все інше, на світ, який бачать. І думають, що міський голова також щось там прогулює або щось інакше і так далі. Значить, конкретно щодо там крайньої сесії, де депутати не проголосували за затвердження роботи комісії по керуючій компанії індустріальному парку, міський голова був в Нідерландах з робочим візитом. Ми багато корисного зробили для громади, і для підтримки України. І це дуже важливі питання. Якось так. Вже в світі є, що не може бути людина в двох місцях одночасно, чи в трьох, чи в чотирьох. І там, і там, і там. І не треба перекладати відповідальність кожного депутата, який голосує в залі тих політичних сил. Не можна перекладати все на одну голову. Так? І вимагати лише там від голови. Я думаю, що цей пан також слідкує за діяльністю міського голови. Візьміть наш офіційний сайт, нашу сторінку у Фейсбуці чи сторінку міського голови. І ви побачите, чим він займається впродовж 2,5 років. І коли дійсно прогортаєте, і дійсно захочете переконатися і подивитися, що робиться, то вам буде стидно за те, що ви пишете. Мар'яна, поставте біля міської ради прапор Угорщини, дружньої України для Долини, в знак вдячності з партнерами міст. Безумовно, ми ставимо з самого початку повномасштабного вторгнення. Ті країни, організації, які нам допомагали, ми ставимо прапори. Тут було декілька флагштоків. Слава Богу, їх було явно недостатньо, щоб повісити всі прапори країн, які нам допомагали. І зараз недостатньо, до речі. Треба, напевно, ще 3-4 флагштоки встановити, запропонувати для того, аби можна було розмістити всі прапори. Якось буде неправильно вішати декілька прапорів на один флагшток. Тому обов'язково буде. Мирон Данилович, добрий день. Що то за індустріальний парк і що то на фабриці БПФ робиться, буде лісопилка? Я вже відповідав, що фабрика і територія не має відношення ніякого до індустріального парку. На цьому на сьогодні все. Я вам дякую за вашу активність. Піднімайте питання. Дуже прошу піднімати їх в якійсь такій прийнятній формі для читання. Для сприйняття, воно
буде сприяти швидшому вирішенню. До нових зустрічей!